Баблива жіноча врода, чарівність і завжди сонячна аура. Лідія Сергієнко – господарка ефіру і улюблениця глядачів. Хороший диктор на телебаченні – своєрідний бренд успіху. Лідія Сергієнко своєю дикторською манерою витримувала найкрутішу телевізійну конкуренцію не лише в Харкові. Програми, що демонструвалися у столицях, завжди запам'ятовувались і завдяки їй, Лідії Сергієнко, що на довгі часи стала обличчям каналу.